Я раніше дуже хотіла йти служити. Мене чоловік не відпускав, казав, що мені цього не потрібно на даний момент, поки війна. Чоловіку давали сержанта посмертно. Мене запитали, чи можливо мені потрібна допомога. Я сказала, що так, мені потрібно, я хочу служити, там мене ніхто не бере. Вони мені допомогли з цим питанням. Наш 7-й прикордонний загін відправили всі документи на Київ. Вони їх переглянули і дали мені згоду на підписання контракту. Я пішла, воно мені сподобалося, зрозуміла, що це і моє, я рухаюсь в тому напрямку, тобто хочу добиватися яких зараз певних висот. І мене насправді витягло з цього стану, який в мене був раніше. Мого чоловіка було звати Андрій, йому було 26 років. Після закінчення школи він поступив в училище, закінчив училище, пішов на роботу. В 16-му році він пішов в армію, в прикордонну службу. Тут він як в армії служив, і тут ми теж як до нього їздили сюди, до Львова. Я відмовляла, тому що багато не йшло до армії, я відмовляла. А він говорив: ні, мамо, якщо я не піду, я не є мужчина, я хочу йти в армію. З такого юного хлопчика, якби, ну, для мене він завжди буде таким, він став дуже мужнім, дорослим мужчиною. Ми розписалися у 18-му році, в 19-му році в нас вже було вінчання, і в 20-му році народився Матвійко. Сина він дуже любив, він варив йому кашки, передівав, купав, ну, це для нього була дуже велика потіха, дуже велика радість, гордість. До року він такий також був спокійний, як тато, такий в Андрія був дуже спокійний характер. А після року трошки все помінялося з характером. Але зараз зовнішність повністю маленька копія Андрія. Він дуже нагадує нам Андрія, він просто його копія, його манери, його риси обличчя, його поведінка. Ну, це просто наша частинка, ми їх дуже любимо. Справді, після 24 лютого все змінилося, тому що чоловік мене до 24 лютого попереджав, що воно, якщо спочнеться, він піде. Оце обов'язковим, щоб я була готова. Коли 24 числа почалася війна, він зранку мені зателефонував, і я запитала, де він. Він мені сказав, що він, що його ще вчора попередили, тобто 23 лютого, і він вже збирає речі і їде до 7-го прикордонного загону. Я питала його, але він мені нічого не сказав. Говорив часто, що все добре, мама, все буде добре. 20 березня 2023 року він мені висилає фотографії, на яких в нього є медаль учасника ОБД. Але якою то ціною? Тому що він 3 місяці був під лиманом. Це буквально було 300 метрів від москалів. І я знала всю ситуацію, яка там відбувалася. І я йому написала, що дуже дорога ціна за ту медаль. Але він мені відписав: це ще не все, найгірше попереду. Я його питаюся, як це? Він мені відписує, ну, бо то була переписка. Він каже, за місяць нас відправляють під Бахмут. Останній раз ми його бачили 9 квітня. Це була Римо-католицька Пасха. Ми всі разом святкували її, попрощалися з ним. Як потім вже з переказів дружини, він їхав додому. Вже до себе, там, де він проживав, він був дуже, ну, якби, засмученим, тому що він знав, де їде. Він як їхав, він таке враження, він відчував, що це в останній раз, тому що він дуже багато хотів зі всіма зустрітися, зі всіма побачитись. Тобто таке враження, що він так ніби зі всіма попрощатися, так сказати. Здається, вівторок вони вже виїхали, відправилися в Бахмут. В середу він до мене телефонував по відео. У мене вже тоді було якесь не дуже відчуття. Він мене, пам'ятаю, просив, щоб
Я молилася за нього. Той день, коли він загинув, я нічого не відчувала. Я не знала. В середу ми останній раз поговорили, він подзвонив, все буде добре, я подзвоню. В четвер не дзвонив, в п'ятницю не дзвонив. А вони вже все знали, діти, сусіди знали, але мені ніхто не сказав. Я до чоловіка говорю, я кажу, щось у нас Андрій не дзвонить. Він каже, може, часу немає. А мого Андрія вже не було. Ну, п'ята година за 15, п'ята десь він життя віддав, умер. Дуже обідно. Діти мають тата, а мій внук не має тата. І внук до мене приїжджає і питає, баба, я до татусика дзвоню, а татусик не бере телефону. А чому він не бере телефону? А я не знаю, що дитині відповісти на ці питання. Ну, як розказували хлопці, що вони повернулися з завдання, і в них був пошкоджений Starlink. І він ще з одним хлопцем пішли ремонтувати той Starlink. І прилетів до них снаряд. Цей хлопець, що з ним був, він встиг впасти, а Андрій не встиг. У нього була велика втрата крові, больовий шок і просто травма несумісні з життям була. Я нікого не бачила біля себе, я тільки хотіла десь поїхати так, щоб до Андрія. І от не вірила, поки його не побачила, що його немає. Але я не вірила, я до сьогодні не віру, що його нема. Мені постійно здається, що він має приїхати, а я його чекаю. Чим далі, тим гірше. Дехто йде по дорозі, так ще дивлю. Думаю, мій Андрій йде, але ні, то не вірю. Подивлюся на ті фотографії, згадаю це все дитинство. Дуже тяжко. Я не можу від того відійти, мені дуже тяжко. Андрій відрізнявся серед інших, напевно, своєю добротою, чесністю і своїм розумом, тому що він дійсно він дуже був начитаний, він обожнював читати, особливо історію. І він, будучи ще коли Матвійчик маленький, завжди йому розказує якісь історії. Андрій знав дуже добре польську мову. Навіть Андрій Матвійку ще там толком не говорив, але він вже йому там щось по-польськи розказував. Тобто Андрій був дуже начитаний і розумний. Я говорила Юлі, Юля, пильнуй мені дитину, щоб дитина знала, що тато є і мама є. І я з внуком говорю, він знає, де татусик є, він все знає за татусика. Зараз більше почала цінувати життя. Насправді, після того, як чоловік загинув, дуже багато чого більш почала цінувати. І коли вихідний день, стараюся максимально приділяти часу Матвійкові.